Слава Україні! Наш проєкт проти англізм. Сьогодні говоримо про дике слово. Ну, дике слово. Ну, народ, ну таке дике і таке дурне, що я навіть не можу по-людськи нормально з вами починати розмову на цю тему. Це слово звучить як воркшоп. Слухайте, люди добрі. Якщо ви вживаєте слова чужомовного походження, зокрема англізми, це зовсім не означає, що ці слова несуть з собою нове поняття і нове явище. Це означає, що зовсім інше, що в голові вітер свище від незнання власної мови. Отже, який же ж відповідник до цього дивогляду, як кажуть у нас в Галичині, до цього дивогляду, як це звучить в літературній мові, ми маємо сьогодні у нашій мові. І це зовсім не майстерня, як це часом можна прочитати на деяких ресурсах, як відповідник до воркшопу. Дурниця це. Це зовсім тим більше не робітня, як блискучий відповідник до латинізму майстерня. Хоч у слові майстерня є суфіксне. Ми маємо наш дуже давній, перевірений часом, загально вживаний, поширений по всій Україні, чуєте, по всій Україні, поширений відповідник до цього дивогляду воркшоп. І цей наш відповідник звучить як вишкіл. Якщо ти хочеш здобути добрий фах, ти маєш серйозно вишколюватися, чи вправуватися, чи працювати над собою, чи нескінченно працювати над собою, тобто вишколюватися. І щоб увірували у це люди, ті, що воркшопаються, то, звісно, я покликаюся на джерела. Одне із тих джерел – це словник української мови в 12 томах, який пише, тлумачачи це слово, що вишкіл, цитую, це ретельне навчання чого-небудь, прищеплення певних навиків, привчання до дисципліни і таке інше. Оце таке інше мені дуже подобається. Це означає, що ми можемо розширювати значення цього слова, а не якоїсь мари брати чуже і у ту пляму чужого кидати на біле тіло нашої мови. Але ми беремо до уваги не тільки 11-томовий словник української мови, виданий 70-80 роки. Беремо найсучасніше джерело Сум 20 томах. Сьогодні наразі видано 11 томів. Що робить цей Сум 20 томах? На жаль, його робить не Інститут української мови, а Мовно-інформаційний фонд. Це надзвичайно погано, що його робить Мовно-інформаційний фонд. Коли я була депутатом, то я все зробила для того, щоб заблокувати кошти на цей мовно-інформаційний фонд, а щоб кошти йшли на Інститут української мови і його робили там професіонали. Але у нас все до гри дебки в країні відбувається. Так от цей Сум у 20 томах, якому дехто співає осанну, просто копіює оце значення зі словника української мови, що виходить в радянську добу. Тому я вам запропоную ще одне розкішне джерело, з якого, я сподіваюся, ви зрозумієте, що таке вишкіл і як абсурдно вживати слово «воркшоп», вкладаючи в нього якісь дебілуваті значення, які я вам зараз їх зачитаю. Так от, що означає вишкіл за таким джерелом, як лексикон львівський, поважно і на жарт, що вийшов у Львові у 2012 році, себто джерело, яке зроблено на основі питомого українського і, зокрема, львівського мовлення межі 19-20 століття із цитуванням на видатного українського націоналістичного діяча Богдана Кравцева. Я про нього обов'язково зроблю ген, бо постать надзвичайно колоритна. Це був перший оунівець, який очолив краєвий провід ОУН на Львівщині. Отже, що ми читаємо Богдана Кравцева? Щоб з'ясувати собі, як сильно відстали ми від інших народів, а Кравців жив у 1905-му, відійшов у вічність 1975-му. Це один із тих небагатьох націоналістів, які, належачи до організації українських націоналістів, вижив, емігрувавши. Так от повторюю, що казав Богдан Кравців. Щоб з'ясувати собі, як сильно ми відстали від інших народів, особливо в ділянці фахового вишколу, почули? В ділянці фахового вишколу, наведемо тут деякі приклади. Поминаючи високий рівень кравецького ремесла в усіх західноєвропейських державах, слід подати, що найвище розвинулось в Англії чоловіче, а у Франції – жіноче кравецтво. Боже, тепер би сказали обов'язково мода. Не сказали би цього розкішного слова кравецтво. Бо найліпші кравці чоловічого одягу в Англії, а найліпші кравці жіночого роду
у Франції. Хіба ти не знаєш, що всюди треба певної підготовки? Саме такі, як Сеня, переходять вишкіл. Одні дійдуть до мети, другі відпадуть. І на те саме потрібний цей вишкіл. Ті, що відпадуть, перейшовши вишкіл, хоч не підуть революційним шляхом, напевно будуть добрими і корисними громадянами і своєю працею покладуть цінні заслуги для суспільності. Тобто зверніть увагу, яка розкішна цитата від Богдана Кравцева і яке осутнене пояснення поняття вишкіл. Ти вишколюєшся задля того, щоб принести користь для нашого суспільства. Як тут не згадати наших знаменитих благодійників-терещенків, на гербу яких було зазначено «бути корисним для суспільства». А тепер подивімося у внутрішню форму цього слова в англійській мові, бо ми з вами паралельно вивчаємо дві мови. Тільки своєю ми живемо, а англійську ми використовуємо для життя своєї. Звісно, що так. Отже, що ми маємо в англійській мові? Що ж там означає «воркшоп»? Значить, за новітніми теоретизаторами процесу навчання, що начебто через чуже слово «дивогляд» просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними вогнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку, бо ми, бачите, доці не вміли вчитися. І не розуміли, що навчання – це передусім активність, навчання – це передусім самопраця і самонавчання, і навчання – це передусім, знаєте що, обмін знаннями. Ми це всі дуже добре знали до воркшопу. А от коли начебто ми заворкшопимо, то і істина для нас відкриється, якась незбагненна. А знаєте, звідки вони то поцупили? Ото воркшоп. Поцупили у німецького психолога і німецького психотерапевта, Клауса Фопеля, який собі чоловічок практикує методи групового, розкріпаченого навчання для всіх. Начебто я не проводжу групового, розкріпаченого навчання для своїх студентів. Я можу і для вас організувати розкріпачене навчання. Тільки гукніть, і мені не треба бути ким? Клаусом Фопелем, німецьким психологом. І він, оцей німецький психолог, Фопель, каже: що ж таке воркшоп? Це інтенсивний навчальний захід, на якому учасники навчаються перш за все завдяки власній активній роботі. Боже, винахід просто нового закону земного тяжіння. Начебто і так не зрозуміло, що ти навчишся тільки тоді, коли будеш дуже активний. А коли не будеш активний, то не навчишся. І для цього зовсім не треба запроваджувати поняття воркшопу, тому що ми маємо своє слово «вишкіл». У нас знаходяться стурбовані теоретизатори, які замість того, щоб вживати питомі слова, і замість того, щоб розширювати значення наших слів, вигадують багатослівні своєрідності для позиченого чужинця. Знаєте, з якою метою? Та з дуже простою. Щоб під його покровом собі, мабуть, заробити грошенят з європейських фондів, чи то американських, чи то німецьких, а може ще з якихось інших, чи грантів за своє начебто педагогічне новаторство, а насправді пускання диму в очі. А раби раді лоба розбивати об предковічні педагогічні методи, суть яких полягає в активності учня і вмінні викладача цю активність в ньому зорганізувати. І це зовсім не означає, що цей процес треба обізвати словом «воркшоп». Отже, на думку цих теоретиків високопедагогічного штибу в лавках, воркшоп, тобто з англійської, пряме значення цього слова в англійській мові майстерня, цех. Чуєте? Майстерня і цех. Там, де вчать. Тому в основу нашого слова покладено поняття процесу навчання, а в основу англійського слова покладено приміщення, де це відбувається. То для чого нам запозичувати англійську мотивацію, коли у слові «вишкіл» є очевидна мотивація процесу? Walk в англійській мові – це різночастинне, не просто багатозначне, а ще й слово, яке належить до різних частин мови. Багатозначне слово
з одним із них – робота, труд. Плюс багатозначне і також різночастинне слово «шоп» зі значенням «крамниця», «магазин», «майстерня», «цех», «установа», «підприємство», «ангажемент», «театральне», «професійні інтереси» і навіть «в'язниця». А мій дідо «шопою» називав «прибудову», де тримав всілякі причандалля до господарської праці. Це тепер часом називають тюркізмом «сарай», або часом називають «кладова», там, де кладуть щось. А ще можна називати «спіжаркою» це, але спіжарки зазвичай в хаті. А мій діду називав це «шопою». Там у нього були граблі, лопати, всіляке дерево, всілякі інструменти. А ми тепер чомусь в алкошопи ходимо собі по пляшечку коньячку, наприклад, чи пляшку горілки. Рухаємося далі. Так що ж кажуть наші неймовірні теоретики від псевдоукраїнської педагогіки, в лапках української? Що начебто воркшоп, це знаєте що? Це навчальна група, яка допомагає всім учасникам стати після закінчення навчання більш компетентними, ніж на початку. Може, прогожимо разом з вами? Ніби просто процес навчання не ставить перед собою такої мети. Далі, регочемо далі. Що це навчальний процес, під час якого учасники багато дізнаються один від одного. Начебто мої студенти не дізнаються один від одного, коли розповідають те, що кожен індивідуально з них підготував на моє завдання. Регочемо далі. Далі, що кажуть наші псевдопедагоги? Це тренінг. Ще один англізм. Тренінг. Навчилися, почули своїм куцим розумом. Тренінг, це результати якого залежать насамперед від вкладу учасників. Вкладу в банках лише є. Це я цитую просто їх. Від вкладу учасників і меншою мірою від знань ведучого. А що ж це за ведучий? Поясніть мені, псевдотеоретики. Горе нашої теперішньої педагогіки, від коучів, від т'юторів і всякої іншої франці. А далі? Воркшоп, виявляється, це навчальний процес, на якому в центрі уваги, знаєте що, я просто беруся за живіт. Це переживання учасників, а не компетентність ведучого. Це як переживання учасників, як розуміти цей процес, що ці псевдопедагоги не усвідомлюють, що навчання без почуттів неможливе. І навчання дає плід тільки тоді, коли воно помножене на любов. І до чого тут акцент на переживанні окремо, коли це невід'ємна річ, почуттєва схильність вчитися або не вчитися, і виховання культури у цього почуття вчитися, то для того його треба воркшопом обізвати. А потім ще й назвати це якимсь дивним переживанням. І нарешті останнє, що кажуть псевдопедагоги, можливість відкрити для себе, регочіть далі, що знаєш і вмієш більше, ніж думав досі, і навчитися чомусь, замість чогось правильного було, від людей, від яких цього не очікував. Фантазії на рівні плінтуса і табуретки. Скажіть, будь ласка, чи оце багатослів'я від псевдотеоретиків горе-педагогіки від чужинців не покриває своїм лексико-семантичним полем школу слововишки? Питання риторичне, бо покриває. Бо причина не в слові, не в слові, а причина в рабському наслідуванні чужого. То знайшли собі оце чуже. І це називає воно воркшоп. Куди ж дістався цей чужинник сьогодні навіть? Бо якщо б він залишався в якихось теоретичних працях зварйованих горе-педагогів, махнути на них рукою і нехай ідуть до дідька лисого. Так він лізе у найядристіші частини нашого навчального процесу. І знаєте, куди доліз? Доліз до міжнародного конкурсу знавців з української мови. А мене то дістало. Зокрема, як голову наглядової ради. Мене хтось запитував, щоб таку дурню писати. Отже, що я натрапляю в мережі на тему конкурсу Яцика і плюс воркшоп? Цитую. Підготовчий онлайн-воркшоп «Марафон з української мови імені Яцика». Мати Василева! Підготовчий онлайн воркшоп марафон з української імені Петра Яцика. Відразу відчутно, що до нашого славетного міжнародного конкурсу з української мови долучилося наше прекрасне
відчужене від українців Міністерство освіти і науки, яке, ну, має за натхнення, мабуть, жити з чужого розуму, бо до свого таки не доросло. Бо якби мало свій розум, то не обзивало би так процес підготовки дітей до етапів міжнародного конкурсу воркшопом, а назвав би просто вишколом. Чи просто окремі завдання зробимо, чи просто додатковим навчанням. Отже, шановне товариство, я не думаю, що канадський багатій Петро Яцик, який вкладав свої важко зароблені гроші в Канаді в українську освіту і науку, був би задоволений з такого воркшоплення сучасного українського навчального процесу, обізваного т'ютерами, коучами і воркшопами. І тут мимоволі згадую неперевершеного чоловіка. Не дуріте самі себе. Учітесь, читайте. І чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, далі йде найприємніше. Того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають. А далі йде ще ліпше. Чужі люди проганяють. Якщо ви хочете, аби вас поважали, аби вас шанували, там, де воркшоплять, навчіться шанувати себе. А шанувати будете себе тоді, коли зрозумієте, що передусім моє, а потім все решта. Отже, до зустрічі в протианглізмі, напевно, онлайн, бо я тут його цитувала, наступного разу. А зараз не забудьте підписатися на наш YouTube-канал і бажаю вам щиро читати українську класику, аби насичуватися силою нашого слова. А чуже нехай у чужих і зостанеться.